до уваги громадян міста Кам'янка та Кам'янського району. З метою вашої безпеки та швидкого реагування з боку влади на загрози та виклики, спричинені коронавірусною інфекцією COVID-19, під час карантину починає працювати гаряча лінія для жителів міста та району. Контактні номери телефонів для звернення громадян з 8 до 17 години 6 17 87 6 15 75, з 17 години до 8 ранку 6 17 95 6 15 75.